Змагання на кращу кімнату в гуртожитку педагогічного університету влаштовують щороку в День студента. Я зазвичай ніколи не готуюсь, тому що в мене завжди чисто в кімнаті. По черзі стараємося, по черзі, по часовій стрілці там чергувати. Замести в кімнаті, помити пол. А так кожен після себе миє свій посуд, готує їжу. Перед оглядинами журі кімнати студенти прикрашають гірляндами. На стіни розвішують картини, кажуть, так ошатніше. Клас. О, я б назвала це дощ. Ми самі робимо своє життя в гуртожитку веселіше. Ну, так як я художник, то як мінімум в ході процесу роботи тут стопудово будуть картини, плакати і так далі, ескізи, малюнки. Керівник вишу, як член журі, говорить, оцінюватиме перш за все гостинність. Це і креативність, і відповідні чистота, оригінальність представлення. Зацікавленість студентів в тих чи інших, так би мовити, і насамперед об'єднаність блоку. Найкращу кімнату обирали серед півсотні учасників. Цього року перемогли шестеро студентів факультету математики, природничих наук та технологій. Вони журі заінтригували квестом. 15 умножити на що? 30? Да. Аби перемогти, говорить одна з учасниць, довелося попрацювати, але тепер радо готуються до відпочинку з друзями. Цього року подарунком за перше місце у конкурсі стала чотириденна подорож у Буковель. Змотивувала сама поїздка до Карпат, тому що 2 роки тому назад я також брала участь, ми також перемогли. І це класні емоції, це позитивно, це круто, класно. Тим паче, що університет спонсує. Ми дружній блок, між собою завжди спілкуємося, один одному допомагаємо. В цьому плані, звичайно, нам весело було просто провести навіть таке дійство. Студенти, які посіли 2 та 3 місця, отримали подарункові сертифікати до кафе та на покупку мультимедійного обладнання. Анна Гончаренко, Катерина Савінова, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.